понад 6300 родин з початку квітня у Лисичанську отримали допомогу через волонтерів Товариства Червоного Хреста України. Здебільшого це люди похилого віку, багатодітні сім'ї та самотні мами. Багатенько людей, дуже багатенько. От. Ми їх пишемо на списочок, потім кажемо, що нужно взяти з собою, вони приходять, получають. Промтовари, от нам привезли промтовари. Це мило, зубна паста, жіночі, гігієна, от це вся жіноча. Потім відра, каністри, тенти. Тенти нужні, що у нас дуже багато вікон побиті, квартири. Люди беруть ці тенти і забивають вікна, щоб не холодити дощ не йшов. От. Потім воду, цукор, крупи. Варвара Бушина благодійністю займається понад 20 років. Каже, під обстрілами вирішила не полишати рідне місто. У людей гроші є, але вони в них на карточках. Зняти їх практично не в змозі. От. Тому люди бідкаються, купити ніде, ні за що. Продаються напитки, конфети, печіння. А на що нулі ці людині борщ зварить, чи кашу зварить, чи супчику. Тому виходить, що спекулянти по ринках дуже скрутили такі ціни, що божевільні, розумієте? От. І тому люди йдуть до нас, просять, чесно, і в обмороки падають, бо голодні. Складна ситуація в усіх містах Вільної Луганщини. За добу зруйновані 7 будинків, поранені 4 людей. В одній з багатоповерхівок Сєвєродонецька піротехніки ДСНС вилучили авіаційний снаряд. Піротехніками Луганщини щодня проводяться роботи з розмінування вибухонебезпечних предметів, що з'являються там внаслідок бойових дій. Лише за минулу добу було здійснено 11 виїздів на обстеження помешкань та територій, де відбувалось влучання снарядів. Під час цього було виявлено 19 вибухонебезпечних предметів. В одному з помешкань було виявлено авіаційну бомбу, що, на щастя, не спрацювала. У четвер з гірської громади евакуювали 37 людей, зокрема лежачих, хворих, в п'ятницю на черзі Лисичанськ. Евакуація, на жаль, вже дуже-дуже ускладнюється, тому що йдуть обстріли, тому нам просто бояться заїжджати. Но евакуація буде, евакуація триває, тому всі люди, які є на евакуацію, ми заберемо. Через обстріли російської армії в області понад 30 населених пунктів залишаються без газу та електропостачання. Анастасія Дашко, Вікторія Марченко. Новини на Суспільному.